ось ця синя геомітка, надзвичайно цікава штука, зараз продемонструю вам на відео, що тут відбувалося минулої доби, тому що це якраз смуга, так би мовити, забезпечення росіян їхньої основної лінії, коли з тилів щось намагатися підвозити до Вербового, там де Крию страшенною силою все-таки роблять росіяни це, тобто намагаються підвозити якісь необхідні речі, в тому числі і боєприпаси. Ну і от у цій точці була зафіксована російська велика насправді колона з постачання, що вона везла, припускаємо, що боєприпаси, тому що горіла ця колона дуже добре, можливо, паливно-мастильні матеріали, але от власне наші бійці в цій точці виявили ось таку чималу російську колону. До речі, не всі вантажівки потрапили у цей скріншот, там ще десь четверта і п'ята є вантажівки, які в цій лісопосадці, де почали розвантажуватися російські військовослужбовці, їх помітила наша аеророзвідка. Ну і відповідно далі відбулося просто тотальне знищення цієї колони. І це якраз надзвичайно класний крутий показник, тому що а – далеко в тилу виявляють таку колону, б, залишають передові підрозділи без підвозу, тобто таким такому собі режимі вогневого оточення зараз перебувають російські підрозділи у Вербовому, а в, і ви зараз побачите це на відео, працюють касетні боєприпаси, працюють дуже успішно та дуже активно. Отже, ось що сталося з цією колоною. Касетниками почали пристрілюватися по повній програмі. Раз, два, три, чотири, п'ять, почали горіти вантажівки. Знову ж таки, я припускаю, що вони, скоріше за все, везли боєкомплект і паливно-мастильні матеріали. Ну, просто, знаєте, це ідеальна суміш, такий собі сірничок сухенький разом із хмизом для того, щоб його підпалити і воно горіло. Зрештою, якраз касетниками тут просто покошмарили страшенно. Це, до речі, бійці аеророзвідники 44-ї артилерійської бригади виявили. Ну, а вже гармаші безпосередньо цієї бригади накрили касетниками цю російську колону вантажівок, яка розвантажувалася біля лісопосадки. Крім цього, ну, накрили не саму колону, але ще й провсяк лісопосадку поруч, там, де вивантажувалися російські окупанти, для того, щоб повністю знищити, повністю випалити усе те, що ще ймовірно до цього там зосереджувалося. Тому от такий режим боїв зараз відбувається на Запоріжжі. Та не лише на Запоріжжі, по всій лінії фронту. Ви не побачите надзвичайно великих проривів, ви не побачите надзвичайно великих просувань, взяття населених пунктів, там, Новопрохопівка або Вербове, ось уже завтра, але ви побачите дуже багато знищення все ще воєнного потенціалу противника і все ще створення більш вигідних тактичних умов, у яких ворог просто банально стане не здатен воювати і змушений буде або здаватися у полон, або відступати, або ухвалювати якісь інші жести доброї волі. Ось чим зараз займаються наші бійці. Абсолютно по всіх рубежах. Конкретно, здається, що якась там лісопосадочка, це не так значно, ну побачиш, подумаєш, там відобразилося це на карті Deep State одною посадкою або збільшенням сірої зони. Не так уже це і важливо. Ні, друзі, це просто фантастично, як важливо. Знищення такої колони із паливно-мастильними матеріалами і боєприпасами, ну це просто гарне відео, та це дуже важливо для того, щоб передові підрозділи не отримали достатньої вогневої підтримки, і тоді наші штурмові підрозділи зможуть більш безпечно просунутися на тих рубежах, де стоять бойові завдання, для того, щоб звільняти територію, для того, щоб створювати окупантам просто немислимі умови не для того, для їхнього перебування все ще на нашій землі. Тому ось така робота надзвичайно важлива.